гроші, які зібрали на ярмарках, громада Чорткова купила бійцям буржуйки, генератори та автомобіль. Розумієш, що потрібно дорожити кожною хвилиною. Керівник Асоціації футболу області Тарас Юрик розповів, як його змінила війна. Історик з Микуленців колекціонує старовинну цеглу. Найстаріша цеглина з 16 століття. У волонтерському центрі Чорткова збирають гуманітарну допомогу для військових. Галина Дубцова принесла передачу для чоловіка. Жінка розповідає, зараз він на передовій. Мій чоловік військовослужбовець, він вже був на пенсії кілька років. Тільки почалась війна, з перших же днів наше ТРО. Зараз десь під Бахмутом, був поранений. Зараз після реабілітації знову там. Цей раз він просив відра, тазики, просто щоб постирати одяг. В них було, то самі розумієте. Крім того, там лампочки потрібно, якась клейонка, оця от прості оці рулони клейонки, їм постійно потрібно оці утеплювачі. Мар'яна Біловус прийшла, щоб передати все необхідне для батька. Він зараз у госпіталі. В бою він зазнав поранення, біля нього підірвався снаряд, його відкинуло, і йому всередині органи в нього поранення, і тому, що потрібно йому передати мобільний телефон, документи, деякі такі особисті речі, які потрібні нагально. Петро Гевко волонтерить від початку війни. Чоловік розповідає, доправляє на передову посилки, які військовослужбовцям передають рідні, а також те, що потрібно бійцям. На сьогоднішній день є більш такими затребуваними буржуйки, зимова резина на всю техніку хлопцям, яку там будуть довозити нам ще. Генератори великі, маленькі хлопці просять дуже багато. Теплий одяг, тепле взуття, термобілизна зараз дуже потрібна, рукавиці. Шкарпетки, якась військова амуніція, певна кількість карематів, газових балончиків, адресні посилки. Кожному в руки, павербанки, ліки веземо так само по госпіталях, де вже є поранені бійці. Приєднався до волонтерської команди місцевий капелан Андрій Левкович. На схід до хлопців, щоб їх десь духовно підтримати, трошки поспілкуватися, перевести їм ті передачі, показати, що ми є з ними, ми їх підтримуємо. Міський голова Чорткова Володимир Шматько розповідає, везуть допомогу в частини, де служать бійці Чортківської тероборони та 44-ї артилерійської бригади Тернополя. В понеділок виїжджаємо, це буде Краматорськ, Слов'янськ, Бахмут, Константинівка, потім в середа це вже буде Запоріжжя, Покровське, Новомиколаївка, південь до всіх наших підрозділів. Також в понеділок ми відправляємо автомобіль, наш Чортківський фаховий медичний коледж купив, повнопривідний джип, укомплектований всіма необхідними речами. На Миколая, наше комунальне підприємство, освіта, освітяни, міська рада, колектив ярмаркували на площі і таким чином зібрали 198 тисяч гривень. Ми навіть той символічний прапор з автографами від наших дітей говорить те, що сьогодні не від малого до дорослого всі за одне, тому що любить свою землю, свою країну. Шестирічна Анастасія Іванків каже, принесла до волонтерського центру гроші, які збирала на іграшку. Я хочу, щоб закінчилася війна і щоб наші хлопці повернулися додому всі живими. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Кожна секунда вона може бути останньою в кожного бійця, який перебуває на лінії зіткнення, тому що при тій інтенсивності обстрілів цінність життя вона зовсім по-іншому усвідомлюється. І це, напевно, найбільше, так? Коли ти розумієш, що потрібно справді там дорожити кожною хвилиною свого життя і її якось ефективно використовувати. Це війна, це дуже чітко підкреслила насправді. Тарас Юрик, керівник Асоціації футболу Тернопільщини, депутат обласної ради. Як тільки почалась повномасштабна війна, чоловік пішов до військкомату. До цього військового досвіду не мав. Тепер Тарас – стрілець роти контрдиверсійної боротьби. Після 3 місяців на передовій його підрозділ повернувся до Тернополя. 23 числа ми планували ще дуже багато заходів, в тому числі і футбольних, звичайно, що, але вже було відчуття того, що в Україні нагнітається ситуація і було відчуття, що, напевно, все-таки почнеться війна. 24 число я проснувся в 5-й годині ранку і побачив повідомлення про те, що почалась війна. Тому перші думки були, звичайно, що я маю бути теж десь в цьому процесі задіяний. І на мене, напевно, країна також в якийсь спосіб розраховує. Тому 25 числа я був вже на воєнкоматі. Тарас пригадує свій перший бій. Каже, до цього роту готували півроку. Тренувалися в такому посиленому режимі. І в серпні місяці ми вже висунулися безпосередньо якраз на лінію зіткнення. Це було спочатку Донеччина,
це район село Краснопілля. Це доволі така складна ділянка фронту була на той момент. Це був наш перший такий бойовий досвід, скажімо так. Ми там були більше 2 тижнів, тоді почався контрнаступ, і з цих територій, слава Богу, вдалося вибити москальню. Відповідно, наше завдання було тримати лінію оборони, вона була в визначених місцях, і відповідно кожен взвод, кожне відділення мало свою безпосередню ланку, де перебували. Далі виконували завдання на Харківщині. Чоловік показує відео з деокупованого Ізюма. Ми там довго не перебували. Ми бачили місцеве населення після окупації, коли ми приїхали на центральну площу Ізюму. І бігають діти, які хочуть, які просять їсти. Тому ми все, що мали в машині, ми все їм повіддавали. Ну, це був такий момент, коли ти розумієш і усвідомлюєш те, що в 21 столітті в центрі Європи може бути ситуація, де діти голодні і шукають, щоб поїсти. Ну, насправді, при всіх жахах війни, це одне із теж таких моментів, які найбільше запам'яталися. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини. Тернопіль. Картини написані на передовій, в бліндажах і окопах. Тепер можна побачити в музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Їх передала тернополянка Світлана Логуш, яка зараз на передовій, в одному з бойових підрозділів. 51 картина намальована на дошках із ящиків з боєприпасами. Ще задовго до повномасштабного вторгнення одна з наших землячок, наша тернополянка Світлана Логуш, прийняла рішення долучитися до збройної боротьби за незалежність нашої держави. Тоді вона була військовослужбовицею в батальйоні «Айдар». У вільні віднесення служби час вона писала картини. Оскільки полотно здобути важко, зберігати, натягнути його на рамку, зберігати його також є дещо проблемно через побутові негаразди. В якості полотна вона використовувала частини дерев'яних ящиків з боєприпасів, з озброєння, з різних припасів. Ігор Войцехівський каже, картини написані з 2015 року. Ось маєте групу картин, яка була створена у 22-му році. На момент написання цієї картини вона перебувала в Сумській області. Це перед боєм, а це на передовій, одна з вогневих позицій з кулеметом. Та ще в цій стороні є 4 портрети, виконані в чорнобілих тонах. Це також робота 22-го року. Другий зверху, зверніть увагу, молодий хлопчина, псевдонього кадет. Це син Світлани Логуш. Він також воює. На картинах Світлани Логуш бійці з Тернопільщини, які зараз воюють. Ігор Войцехівський не хоче розповідати про них, щоб не зашкодити їхній роботі на нулі. Натомість чекає перемоги і можливості кожного з них розповісти про себе безпосередньо. Це «Птиця Фенікс». Картина написана в 2017 році. Дуже символічно. Під час зачистки, знову ж таки, сірої зони в одній з місцин в Луганській області наші айдарівці проходили, дивилися, чи нема засідок, нема диверсантів. І в одній спаленій, розваленій хаті після попадань артилерійських снарядів, після пожежі, Світлана знайшла рештки вишитого рушника. І вишиття давнє, дуже давнє. Частинки цього рушника наклеєні на полотно. І далі домальований фенікс. Символічно, що як фенікс відроджується з вогню і попелу, так само і наша Україна відроджується з воєнних негараздів, з горнила війни. Оксана Максимлюк, Тарас Бурак. Суспільне новини, Тернопіль. Слава тобі, такий великий Бог, а там близько. Різдвяний концерт «Бог з нами» організували в обласному драмтеатрі. У програмі різдвяні композиції, пісні тернопільського гурту «Room for More» та композиторки Ярини Вислоцької в супроводі Галицького камерного оркестру. Ми маємо різдвяний концерт з гуртом Room for More, організований для того, щоб ще раз нагадати нам суть Різдва, ціль Різдва, взагалі ціль цього святкування. І водночас, який має благодійну місію, ми збираємо кошти на ЗСУ. Ми виконуємо пісні Джона, мої пісні і загальновідомі колядки. Серед організаторів дійства – американець Джон Маркі. Мене звати Джон. Привіт, Джон. Дякую. Я з Тернополя.
якби тернопільське чисто ім'я Джон. Джон Марк із сім'єю 15 років проживає в Тернополі. Розповідає, організував концерт, щоб нагадати людям про суть Різдва, а також зібрати гроші для Збройних сил України. Під час Різдва, якби, є надія, так, тобто це взагалі тема Різдва. Приходить Божий Син в темний світ. Цей рік нам дуже потрібна надія, так. І вона слумовує навіть подібні де в чому, так. І тому ця історія, вона важлива, як ніколи, як на мене. Тому ми хотіли це більше розкрити саме через різдвяний концерт. Концерт відвідали тернополяни та жителі інших регіонів України. Для мене це означає, що ти, як маленька краплинка в Великому океані, може допомогти нашим хлопцям ЗСУ, і хай їх Бог благословить, оберігає там, де вони є на позиціях. Дуже їм вдячні. Це найперше добре для нашої душі бути в такій атмосфері, а також це дуже класно, що ми можемо допомогти нашим воїнам цим фінансами. Вокалісти виконували пісні українською та англійською мовами. Завершився концерт спільним виконанням колядки «Нова радість стала». Людмила Путькалець, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Андрій Капуста – історик за фахом. Цеглу почав колекціонувати 2 роки тому. За цей час назбирав більше 200 екземплярів. Все почалося близько 2 років тому, коли я знайшов уламок цеглини, на якій було написано «Микуленці» латинкою. Тобто польський напис. То є цегельня такого собі пана Захара. От ця цеглинка теж його виробництво, вона майже в ідеальному такому стані збереження. На ній навіть читається «Микулінце». Фактично з неї почалась моя колекція. Стелажі з цеглою розмістив у своєму новозбудованому будинку. Це, можна сказати, будівельні відходи, які я трошки реставрував, відмив, відчистив і поповнив свою колекцію. Він вивчає особливості кожного екземпляра зі своєї колекції, порівнює їх між собою. Каже, колись клеймо та цифри на цеглі були ознакою якості. Цей ряд цеглин дуже цікавий. Тут ми маємо представлену так звану першу цегольню парову, це є абревіатура, з написом «Тернопіль». Виготовлялася на початку ХХ століття, включно по 1939 рік. З приходом радянської влади виробництво цегли не припинилося, але змінилася сигнатура. Якщо на тернопільській цеглі є клеймо назви місцевості, в якій вона виготовлена, то цегла із Львівщини підписана прізвищами власників цеголень, розповідає Андрій Капуста. Є цегла, виробника якої важко визначити. Такий двохраменний хрест, а насправді це є герб, який називається Прус. Це назва, родовий герб якогось графа, власника, який мав цегольню. Це, скоріш за все, 19-18 століття. Є ще один дуже цікавий виробник, теж загадковий, Миколинецький. От напис «Кору». Цегла загадка, ніхто не знає, звідки, хто. Але вона локалізується лише в Миколинці. Також має зразок цегли, яка датується 16 століттям. Це пальцівка, виготовлена з миколинецької блакитної глини. Виготовлялася вона суто до 17 століття. Після 17 століття вже йшло інше формування. Пальцівка чому так називається? Тому що майстер набивав форму дерев'яну глиною, потім надлишок знімав пальцями. Кожна пальцівка індивідуальний має малюнок відбитків пальців, тому що двох однакових пальцівок немає. Андрій Капуста поповнює назбиране, обмінюючись з іншими колекціонерами. Для колекціонера цегла то є не матеріальна цінність, то є спадщина, яка залишилася і дійшла до наших часів. Колір цегли залежить від матеріалів, з яких вона була виготовлена, каже Андрій Капуста. Він показує, як на деяких екземплярах залишили відбитки лап, собаки чи інші тварини. У майбутньому мріє відкрити музей цегли. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.